боремся. Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Якщо за, воює. А що ти не хотів вчора палити? Хто за те, щоб воювати? Конечно. Воювати. Конечно, воювати. Хто за те, щоб воювати? Конечно. Я за те, щоб воювати. Я за те, щоб воювати. Рішення, Васюка, рішення приймаємо всі разом, тому що артилерія на нас наведена. The people of Kyiv are mobilizing. Across the capital, volunteers are pouring in, building up the city's defenses with whatever they can. Women bring in empty bottles to be made into Molotov cocktails. The leaders of this militia say Ukraine will win this war, emboldened by recent successful operations to repel Russian forces. Do you have a message for President Putin? Путин. Вот они. Нету русских, блядь. Гасим, гасим. Вон еще одно тело ебучее лежит. Приезжайте. Туристическая компания «Нехуй шляться» вас ждет здесь. Все, отходим. Оккупанты! Домой! Домой! Вы безоружные! Фашисты! Домой! Домой! Домой!